Філолог за професією, захисник за покликанням. На фронт черкащанин Сергій Галян пішов добровольцем потайки від рідні. Спершу воював під Слов'янськом, згодом у Донецькому аеропорту. Відтоді, каже, поділив життя на до і після. Зараз від пережитого і побаченого оговтується у відпустці, але на передову вирушить знову – боронити батьківщину до останнього патрона. Історія 22-річного черкаського кіборга у нашому наступному сюжеті. Він став українцем, коли у нашій державі саме вирувала помаранчева революція. Хлопчина з Росії швидко обжився у Черкасах. 9-та гімназія – його рідна школа. Сюди навідується у свої перші безфронтові дні. На Сергія тут чекають друзі та вчителі. Усією школою, кажуть, полегшено зітхнули, як побачили свого героя цілим і неушкодженим. Турбувалися про те, що він не виходить на зв'язок, але якраз саме час цей він був у аеропорту. І ми тут всі молилися за нього. І кожен ранок наш починався з того, чи вийшов Сергій на зв'язок. Що йде боронити батьківщину, не знали ані колишні однокласники, ані рідня, бо не хотів хвилювати. Саме таким, небайдужим, Сергій був завжди, каже його кращий товариш. Він і проводжав Сергія на схід. Принципіальний, відповідальний, як друг, краще друга тяжело знайти. У колі близьких Сергій усміхнений, розслаблений, зовсім не схожий на кіборгів. Тих, що під шквалом обстрілів до останнього оборонять територію Донецького аеропорту. До лав армії Сергій пристав наприкінці серпня. Спершу воював під Слов'янськом, потім у Донецьку. Треба було замінити наших ребят, і просто ми розуміли, що більше нікому. По нам були і з мінометів, і з градів, були танкові атаки, були ПТУРи, були РПГ, були СПГ, були пулемети, АГС. На адреналіні, без сну та майже без їжі, так минуло 9 донецьких Сергійових днів. Смерті, каже, не боявся і не панікував. Розумів, на кону і життя побратимів. Тож оборону триматиме до останнього патрона. Я мечтаю о мірі, то, щоб мої друзі повернулися додому. Це єдине, що я хочу. Остальне – це все мелочі. Про перемогу, якнайшвидше повернення Сергія, мріє його колишня шкільна родина. Класна керівниця каже, хлопець для неї не наче син. Для мене він особисто як дитина. Сама трагедія такої ситуації в тому, що діти, вчорашні діти, вони чогось мають зараз ризикувати своїм власним життям. Вже за 10 днів з мирних Черкас Сергій повернеться на буремний схід. Усю відпустку, каже, проведе із мамою. Марія Гаврилян, Олена Берестенко, Ігор Неділько, Вікка, новини.